Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Петиція про закриття зоокуточка у парку Чекмана набрала 500 підписів за одну добу. Цього достатньо для її розгляду. Детальніше про ситуацію навколо зоокуточка у фрагменті сюжету Тетяни Ворожцової. 17-річна хмельничанка Анастасія Гой написала петицію до Хмельницької міської ради про закриття зоокуточку у парку імені Михайла Чекмана. Каже, що у такий спосіб вирішила звернути увагу влади на тварин і пернатих, які там перебувають. Мені там не сподобалося, що в них маленькі вольєри і що їм в них брудно. Я тоді одразу мамі розказала, що мені не подобається, і вона мені казала, ну що ми зробимо. І тут я вирішила написати цю петицію, можливо, я би достукалась так до міської ради, яка би допомогла вирішенню цього питання. А це територія зоокуточку парку імені Михайла Чекмана. Зоокуточком опікується комунальне підприємство «Парки і сквери міста Хмельницького». Директор підприємства Олександр Боднарчук каже, зоокуточок існує на кошти відвідувачів. Фінансування у нас вистачає. На корм нам теж вистачає, залишається ще на ремонт вольєрів і на встановлення додаткових вольєрів для птиці, для невеликих таких звірів і птахів. Також, каже Олександр Боднарчук, клітки тварин відповідають нормам. Ми того року тільки встановили новий вольєр для Балу, який має 45 квадратних метрів. Для такого звіра, як ведмідь, не менше 30 повинен бути. На загал у нас 3 ведмеді, у нас є 140 квадратних метрів. Для кожної тварини, для кожної птиці є норми, які ми стараємося дотримуватися. Вистачає коштів і на продукти для тварин, каже доглядальник Тарас Бойко. А клітки прибирають щоденно. Ведмедям 2-3 рази. Два – це рано вечором. Зараз більше так рослинної їжі, риба. Періодично варимо, чередуємо риба, курка, м'ясо. Я вважаю, що для тварин потрібно більше місця, але в городу це потрібно. Про умови життя диких звірів у Хмельницькому поговоримо разом із Олександром Бондарчуком, директором комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького», яке опікується зоокуточком у парку імені Чекмана, та Сергієм Пальохіним, керівником Центру реабілітації диких тварин. Вітаю. Доброго. Перше запитання до вас, пане Олександре. В сюжеті ви розповіли, як працює зоокуточок, про його фінансування, але цікаво дізнатися ваше особисте ставлення до петиції. Що ви думаєте? Моя така думка, що зоокуточок закривати, я буду добиватися того, що закриття зоокуточка не було. Тому що є дуже багато у нас позитивних відповідей і позитивних відвідувачів, яким подобається зоокуточок, які водять своїх дітей, внуків, які теж подобається. Зрозуміло, що звірі в клітках – це не найкраще, але на сьогоднішній день ми стараємося їм приблизити ті умови, які до природи, щоб вони виживали, тому що нам приносять звірі, які поранені, поранені крила, поранені ніжки. Ми їх підліковуємо і вже тримаємо, тому що вони не можуть вже в природу повернутися і жити своїм життям природнім. Пане Сергію, а яка ваша думка? Моя думка як керівника Центру реабілітації тварин, так само і як голови громадської організації по захисту тварин, так само ми будемо відстоювати, скажімо, всі напрямки, щоб в місті нашому і парку Чекмана зоокуточок существував. З своєї сторони, ми будемо так само по можливості надавати тваринки, які безпечні, щоб для зоокуточку, бо нас дуже багато приносять, і їх треба десь привлаштовувати, бо вони не можуть в природі жити. Ми будемо так само надавати їх в зоокуточок для того, щоб дійсно тваринки були, щоб можна було, дітки могли прийти, подивитися і якийсь позитив мали. І в такому напрямку. Заслужений ветлікар України Кирило Чумаков розповів нам, що стан тварин у зоокуточку та у реабілітаційному центрі хороший, але є деякі нюанси. Про ці нюанси детальніше у наступному коментарі.
Є деякі різниці між реабілітаційним центром і зоокуточком. Наприклад, для м'ясоїдних тварин потрібна велика кількість протеїна, тобто м'яса. Паліохін може собі дозволити, в нього є певні люди-спонсори, які привозять ящиками м'ясо, ящиками рибу. Я думаю, що трошки треба додати протеїну тваринам, які знаходяться в зоокуточку. Є певна кількість мікро-макроелементів і вітамінів, які тварини отримують від фруктів, овочів і добавок спеціальних. Наскільки я знаю, і зоокуточок, і реабілітаційний центр завжди придбають в ветеринарних аптеках отакі добавки, підкормки для тварин різних видів. Судя по тому, що я бачив, наприклад, в зоокуточку в парку, тварини вгодовані. Стан задовільний і можна не панікувати, можна не бити в колокола, як це все почали зараз робити. А що касається реабілітаційного центру, то я вже ж сварився, знаєте, деколи навіть перегодовують. Там вони настільки ледачі, толсті і красиві, що деколи треба трошки знижати раціон. Наприклад, медведі в нас тільки їдять, спять і купаються. Льви в нас тільки їдять і відпочивають. Мавпа завалена фруктами, овочами, любить дуже йогурти, які їм купляють рано і ввечері. І взагалі я задоволеним станом тварин, які знаходяться в місті Хмельницькому. Глядачам нагадуємо, що ми працюємо у прямому ефірі і у вас є змога долучитися до розмови, зателефонувавши телефоном, який бачите на екрані. Пане Олександре, ветлікар каже, що стан тварин добрий, але можливо його зробити ще кращим. Чи плануєте це робити, на що б хотіли би звернути особливу увагу? Так, не буду лукавити, трошки в нас є замалі вольєри, ми над тим працюємо, зараз плануємо зробити два більших вольєри для сокола і, так, і для сови. І на осінь ми хочемо трошки ще пізніше розширити ще один вольєрчик, оце де в нас є в'єтнамські свинки, накрити його, щоб не було оцих таких запахів різких, які там буває, що кажуть люди, що є в зоокуточку. А змінювати раціон, якось його умножити? Ну, раціон, ми на сьогоднішній день, в нас прописано все по раціоні. Ми забезпечуємо. Uh-huh. Літом так само, от як зараз, в більшості є вже, у нас фруктовий рай додає теж, крім того, що ми ще закуповуємо, фруктовий рай підвозить нам багато і кавуни, і персики, і виноград. Тобто ми ведмедям так само додаємо вітамінів більше. Зараз буде вже під осінь, будемо більше додавати і так само і білка, і протеїну, тому що вони мають запасатися жиром на зиму. Це буде і риба більше, і більше м'яса такого. Будемо додавати. На зиму ми додаємо завжди більше. Пане Сергію, а ви навіщо так перегодовуєте тварин? Ну, я, скажімо так, у нас тварини попадають в тяжких умов, що вони раніше і не мали і гідла, і страдали, і наносилися їм дуже багато травм. То стараємось, щоб вони хоч відчули, хоч зараз попав в такі умови, що можуть їсти скільки хтять. І, скажімо, і вилікувши себе почувати дійсно як здоровий повинна бути люба тварина. І так само, звісно, нам от роблять зауваження, ми трошки ограничуємо раціон. Ну, якщо хоче вона їсти, ну як не дати? Розумієте? Виконуючи обов'язки завідувача сектору державного екологічного нагляду, контролю тваринного світу та біоресурсів Державної екоінспекції у Хмельницькій області, Сергій Волков розповів про чини законодавства, яке регламентує норми щодо утримання диких тварин в неволі, а також розповів, що буває, люди жаліються йому на шум та запах у реабілітаційному центрі. Дивимось. Є наказ Міністерства екології та природних ресурсів, наказ про затвердження порядку утримання диких тварин в неволі або на піввільних умовах. І в ньому повністю розписано чітко, які мають бути умови, які мають витримуватись норми,
вказані мінімальні допустимі норми для утримання диких тварин, там клітка, наприклад, акваріум, ну, тераріум, так звані тераріуми для плазунів, вольєри. До великих котячих яка повинна бути кілька розмірів? Мінімальна, якщо я не помиляюсь, 30 квадратних метрів і висота вольєру мінімальна. Це майбутня клітка вольєр. І 3 метри мінімальна висота вольєру. Опять же, якщо це одна особина. Якщо йде утримання двох особин в вольєрі, то площа збільшується в 2 рази, плюс там є розрахунок по формулі. Тобто береться який вид, підвид тварини, і йде розрахунок. І цей розрахунок робиться без урахування потомства, яке не самостійне, яке не здатне до самостійного існування. Часто люди приходять, скаржаться, ну, найбільше скаржиться на такий момент запах. Ну, є тварина, є в будь-якому випадку присутній запах. Скарг, наприклад, скарг от таких на парки і сквери не було, що по парках і скверах люди просто приходять і питаються, от, чи це правильно, неправильно, от, хочуть отримати роз'яснення для себе особисте. І от, ну, їм пояснюєш, їм це достатньо. А відносно реабілітаційного центру, люди, от я от тільки що говорив за запах, ну в основному б'ють на це і шумні тварини. Ну це ж дикі тварини, воно хоче походити, порикати, брата покликати, в атмосферу покричати. Пане Сергію, хто у вас так сильно шумить і пахне? Ну, пахнуть у нас є камерунські козочки, дикі свині, це дійсно від яких йде специфічний запах. Це, ну, кожна тварина має свій запах. То, що від нас залежить, ми прибираємо, все так само робимо, щоб не порушувати санітарні норми. І, ну, запах лишається, тут нікуди не дітися. Що стосується звуків, дійсно, правильний спектр замітив. Кожна тварина здає свій звук. У нас знаходиться 2 леви. І от цим тваринкам ніхто не може пояснити, що в місті Хмельницькому, навіть в області, вони тільки 2 таких. А природа заложена, що вони повинні там, от подаває свій голос, рик, це він роздається дуже далеко, як встановили навіть учені, може достигати до 5 кілометрів відчувати цей рик. Вони цим звуковими такими риками дають пояснення, що вони, це їхня територія, якби попереджують, що тут вони хазяїва. Ну, хоча в нас таки в місті таки 2 леви. Ну, от, а нічого їм зробити не можна. А вони якраз це роблять вночі? Да, вони не тільки вночі, вони і в день роблять, вони в будь-який час можуть зробити. Так само, от, як скажемо, і в природі вони так само ричать, вони ходять, спеціально мітять свою територію. Ну, от така життя тварин. Пане Олександре, в сюжеті ви говорили про те, що намагаєтесь дотримуватись норму всіх норм, які регламентує наше чинне законодавство. Ви вже розповіли, що плануєте дещо розширяти клітки, вольєри. Але хотіло запитати, чи бували такі випадки, коли вам щось не вдавалось зробити, що хотілося, і щось не виходило? Чи все завжди йде по плану? Ми плануємо, взагалі-то ми плануємо наперед. Ага. Якщо осінь, ми плануємо за зиму, щоб на весну брати якийсь вольєрчик. Ми, цього року ми вже побудували невеличкий вольєрчик, але для черепашок ми побудували вольєрчик, щоб вони захистили. Так як було ще й в петиції, наприклад, що туди кидають, дійсно, туди приходять відвідувачі, кидають все, що їм заманеться, хоча там є на кожному вольєрі таблички, що категорично забороняється годувати. Люди не розуміють, що не можна кидати там салфетки, черепахи того не їдять, розумієте? Не можна кидати там навіть ту капусту, черепахи теж не їдять, але не можна біля кожної людини закріпити свого доглядальника, щоб він стояв і щоб їм це пояснював. На те в нас є таблички поцеплені, я думаю, так само Сергія, воно забороняється годувати. Це дійсно, там, що, розумієте, самі люди порушують ці правила і виникають такі от проблеми. Тобто, вони накидають хліба цвело, починає вода цвести, то вона навіть до кінця дня вона вже може трошки помутніти, розумієте? Хоча воду міняють там кожен день або через день. Але як люди оце кажуть, кидають монети, ну що ми можемо зробити? Ну не можемо стояти біля них цілий день чи виставляти патрульного. Це все залежить від свідомості людей. Як вони відносяться до зоокуточка, так і воно відбувається далі. Ну,
цих звірях віддавати. І от я хотів ще зробити зауваження, що дуже часто відвідуючи, от, що в наш центр, так само зоокуточок в парку Чекмана, рахують, що вони зроблять таку благодійну справу, принесши котя, кошеня маленьке чи собачку, підкидають. І вони рахують, що вони зробили добру справу. Ну, вибачте. Так, є, так, так, так. Це дуже проблема. І це, повірте, це... А як ви справляєтесь з нею, з проблемою? Ну, чесно кажучи, от пару днів тому назад жінка принесла, ходила, потім напротив вольєра з медведями випускає кошеня. Я підійшов, роблю їй замічання, вона каже, ну, вона ж буде бігати. Вибачте, ну, ще трошки я б навіть зривався на ту людину матом. Хоча я грубо і ну, жорстко пояснив, що не можна. Ну, як ви собі можете представити таку картину? Це кошеня зараз між прутків залазить до медведя, і медведь її розриває на очах у дітей. Яка це буде в дитини травма? Ну, це ж не може робити. Якщо ти хочеш спасти, допомогти той тварині, то, будь ласка, забери собі додому і спаси її. Тоді можеш сказати, що ти... Добру справу. Ну, не треба підкидати. У нас є організації СОС, «Врятуй життя». Вони займаються таким. Будь ласка, звертайтесь до них. Але все ж таки, ви і у реабілітаційному центрі, і у «Зоокуточку», ви займаєтесь тим, що приймаєте, скажімо так, від населення тварин. А як ж правильно зробити, щоб можна було до вас, так сказати, правильно прийти, занести, відкрити? Ну, дивіться, нас навіть цього року дуже багато таких випадків було, коли приходять люди і кажуть, ми їдемо на море, приносимо вам черепашку. Подивіться, будь ласка, за неї неділю, другу неділю, ми приїдемо з моря і заберемо. Ну, не випустимо ж ту черепашку, ми беремо її до себе, запускаємо її в вольєр, годуємо так само, але людини після двох неділь не появляється, так. І ми змушені її оставляти в себе. Але ж це не означає, що ми повинні той вольєр кожен рік збільшувати на 10 метрів, на 20. Так і добираються тих черепах. Люди просто відносяться до цього. Розумієте, вони... Це такий обманний приклад. Я прошу, я вас перебив. А чи є такий, скажімо, легальний приклад, коли нас нема? На жаль, у нас в місті такого нема. І от, кажучи, дійсно, от зараз прийшов новий директор парку. Він дійсно дуже багато робить для цього зоокуточка, поліпшує умови утримання, сам раціон, не то, що було раніше. Всі пам'ятають, як я 4 роки тому назад підняв шум, і як годували тих медведів, як воно було. Ну от, як замітив зараз директор, що дійсно люди отак поступають. І це, скажіть, я скажу так, будьте вдячні цій людині, що він йде на зустріч. Він порушує трошки нормативне і законодавство, бо зоокуточок цей, він не має права прийняти без дозволу від лікаря будь-яку тварину. Це в нас центр, ми можемо приймати. Ми зразу тварину прийняли і зв'язуємося з лікарями нашими, їх оглядають. А всі зоопарки і зоокуточки, в них є прописаний от, законом порядок прийняття тварин. Там дуже строго це прописано. Ну, людина йде на зустріч. Так, але ми мушені йти на такі міри приймати, мушені йти на такі, тому що людина каже, просить, ну де вона його або викине, або десь воно згине. Так, бо викине, і воно пропаде, погине. Ми знаємо, що це ми порушуємо, але мусимо йти на такі компромісні рішення. Якщо ми зараз повернемось до петиції, то секрет того, чого її підписало так швидко 500 хмельничан, саме у жалісливому тексті. Так вважає Василь Новачок, начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Крім того, він нам розповів про те, як буде вирішуватися справа далі. Дивимось. Петиція набрала 500 голосів, дуже швидко набрала. Я би охарактеризував, чому так сталося, адже дуже так жалісливо написаний сам текст петиції, та, і, звичайно, він спонукає людей його підписати. Але з огляду на те, як воно насправді відбувається, я б не сказав, що все так погано. Та, є старі ведмеді, дуже старі ведмеді, але наразі є прийнято рішення сесії про те, щоб тих ведмедів віддати в реабілітаційний центр. І, як обіцяють нам люди, які тим безпосередньо будуть займатися, що до осені його заберуть і вже в зимову сплячку вони впадуть не на території міста Хмельницького. Якщо говорити про інших якихось тварин, то дуже часто туди і приносять тварин хворих. Та? І ми забираємо хворих тварин, їх лікуємо і там залишаємо.
буде засідання виконавчого комітету, я думаю, що воно буде десь кінець вересня, на початку жовтня. Управління ЖКГ буде підготовлено проєкт рішення. Я думаю, що попередньо ми будемо готувати відмовний проєкт рішення, адже величезна кількість людей підтримують ЗУК-куточок, він їм подобається. Пане Олександре, ми тільки чули, що планується, що медведі покинуть нашу область, але ви зовсім недавно тільки построїли новий вольєр, і у вас залишиться тільки тепер балу в 140 квадратних метрах? Ну так, залишиться балу, буде розширення, будуть в нього вже тоді умови наближені, да, наближені до природних. Я думаю, він буде собі вже почувати себе дуже комфортно. А не плануєте нових медведів заводити? Поки не плануємо. Поки не плануємо. Ні, не плануємо. Я нагадаю, що рішення про безоплатну передачу тварин, а саме ведмедиці Аліси та ведмеді Цімки до благодійного фонду Міжнародна організація Лоренса Ентоні було прийнято на сесії міської ради на початку цього року. Волонтерка цього благодійного фонду Анна Масяч, яка наразі перебуває за кордонах у справах фонду, розповіла, що Аліса і Цімка тепер будуть жити в напіввільних умовах. Слухаємо. Ми хотіли, були готові їх забрати. Ще десь це було в жовтні минулого року. Але була сесія в міській раді, куди з'явився Пальохін. Нас ніхто не запросив з приводу цих ведмедів. Те, чим він займається, це взагалі нелегально, що він робить. І він тоді посприяв на те, щоб нам ведмедів не віддали, тому що він хоче їх собі забрати. А знаєте, чим він займається? Тим, що розмножує тварин і заробляє на цьому гроші. Розумієте? Ми таким не займаємося. І ми зараз працюємо над тим, щоб зробити так, щоб менше людей по Україні цим займалося. Розмноження комерції, зароблять на тваринах гроші. Тварини, ведмедів ми зможемо забрати після того, як ми відвеземо цих ведмедів, що у нас зараз є, до Румунії, до реабілітаційного центру. Потім ми заберемо з Хмельницького. Будуть жити на піввільних умовах, вони будуть жити окремо. 200 мінімум квадратних метрів буде на одного ведмедя, тому що Аліса, в неї проблеми з зором, вона не може жити з Тімкою. І це по-перше. А по-друге, що вони не стерилізовані. Я повторила вже, що ми намагаємося допомогти тваринам, які жили в таких умовах, ось як у вас в парку живуть. Пане Сергію, у нас залишилось дуже мало часу, тому я хотів попросити вас коротко прокоментувати те, що говорила про вас Анна Масяч. Ну, я скажу так. В нас організація дійсно зареєстрована повністю відповідно всім законодавчим нормам. І за нашу організацію знають по Україні всі. За їхню організацію називатися міжнародною. І, на жаль, я буду винуджений звертатися в правоохоронні органи, щоб перевірили їх, на якій підставі. Чому? Перше, хто вони такі? Хто їм дав право? Ця тварина занесена в Червону книгу. Вона на грані зникнення. Хто їм дав право вивозити за територію країни? Це достояння нашої країни. І робити стерилізацію. Вони являються фахівці в цьому. Я не фахівець. Директор парку теж не фахівець. Є определені люди, учені. Якщо вони скажуть, що дійсно того чи іншого медведя треба зробити стерилізацію, будь ласка. Якщо ні, то ні. Це повинно вирішити тільки люди, які всю життя займаються даною твариною. А не я чи отакі от любителі. І які зараз вивозять, вибачте, країна Китай, всі знають. Знають таку, є мішка панда. Вони, благодаря государственній програмі, возобновили, його повернули, скажімо, що знову є така тварина. А ми свою тварину вбиваємо своїми руками. От що я можу сказати. Я вас перепрошую, у нас залишилася рівна хвилина, і я хотів би останні 20 секунд попросити вас, пане Олександре, завершити короткою порадою для телеглядачів, як себе потрібно все ж таки вести в таких місцях з тваринами. Я би хотів, щоб наші відвідувачі дуже поводили себе правильно в зоокуточку. Для них там є виписані правила. Будь ласка, читайте, не кидайте в вольєр все, що вам заманеться, не пхайте ніяких там палочок, трісочок, бо так дитині захотілося, а мама не може сказати, що цього робити не треба. Є правила, будь ласка, дотримуйтесь їх, і все буде у нас добре. І від мене таке ще прохання.
якщо ви бачите порушення, чи в нас, чи в зоокуточку, не треба поза очі це робити. Втихаря дома прийти і піднімати шум. Звертайтеся до директора парку, якщо в них є якісь питання. В нас ставте напряму. Є відповідні норми законодавства, як це робити. Дякую. Дякую нашим експертам, дякую нашим глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про умови життя диких тварин у Хмельницькому. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.